Слава Україні! Далі вас вітає український IT-спецназ. Займаємося ми програмуванням. Ну і сьогодні темою нашої розповіді буде GVT-токени, асинхронність SQL-запитів, робота на стороні бекенда. Ну і зараз вам це все продемонструю. Так, шановні, от заходимо на наш сайт. Це PHP-шторм. Тут у нас 6, ну, дуже багато файлів, нові, бачите, от GVT-токен. Є отут GVT, секрет, і отут у нас є кеш. Хочу вам показати, що є Aulus контролер. Коротше, він теж дуже важливий в цій справі. Ну, але заходимо одразу на наш сайт. Ось, це наш сайт. І щоб, наприклад, попасти до нього і в адмін, нам треба зробити логін і зареєструватись. Так, що я хочу вам сказати, що коли зробив токен, то в мене пішло трошки щось не так. Ну, це от у нас одна сторінка, друга сторінка, main. А тепер дивіться, я йду на сторінку пост. І вона нам видає пости, але в JSON файлі. От бачите, о! Це після того, як я установив токен у постмені. Є така спеціальна програма. Заходжу, от бачите, тут у нас є авторизуватись і реєструватись. Коротше, але головне, що зараз от мене цікавить, то це от така програма Postman. Так, шановні, це програма Postman. І дивіться, тут в мене є запити. Сюди я в рядок прописую запит з відповідним URL-ом. І давайте от у нас є, що ми зробили пост, запит пост, API AUS Login. Так, натискаю це. О, воно нам тут видає. І що ми тут вводимо? Тут у нас є email, наприклад, vadim@sobaka.com. І, наприклад, є паспорт. І от, наприклад, пароль. Вадим, тире, і йдуть числа. Так, подивлюсь, що тут у нас в боді. А в боді у нас так само поле email vadim@sobaka.com і паспорт Вадим, тире, і цифри. Так, але тепер дивіться. Я роблю запит, я натискаю send, тобто роблю туди посилання. Тут у нас токен, і нам цей токен треба обновити. Але спочатку, давай так, я його обновлю. Раз. О, я його обновив. Запам'ятайте цей прекрасний момент. А тепер от йдемо сюди, і от у нас є запит get. Тобто ми просимо, щоб нам дали. Так, і от що, бачите, тут у нас поки що прописано на тому старому, що у нас тут є певні дані, але коли я зараз пішлю send і не пропишу токен, а токен у нас прописується тут, так, зараз я подивлюсь, де, AUS, так, дивимося, AUS, о, і у нас тут є отакі, bearer токен, токен, отут у нас є поле, але це старий токен. Так, попробуємо зараз це впіслати із старим токеном. І що воно нам покаже? А воно нам, напевно, видасть помилку, тому що цей токен треба постійно обновляти. Так, раз. О, і воно видало помилку, тому що нам тут є HTML-файл. Зараз ми опустимося вниз. Тут у нас є от поля, форми, але вони без даних, без заповнення. Так. Так, а тут ще ота помилка є. Тепер, от, якщо я візьму оцей токен і хочу його витерти. Так, витираю. Раз, от бачите, я його витер. Тепер я зараз ставлю той другий токен. А для цього я знову йду от сюди. О, і у нас оцей токен прописаний. Тепер я його беру і просто отако копіюю. Копіюю, копіюю, от до кавички. Раз. Так, скопіювати. Я його скопіював. Тепер перехожу я далі. Далі от сюди. Так. Раз. Так, ставлю. А ну попробую післати. І натомість от у нас повинні бути оті дані. Вивестись. Так, зараз спробую. Так, натискаю. Send. Раз. О, бачите? І у нас ці дані вони пішли сюди. Тому що ми прописали токен. Ця програма Postman – це спеціальний емулятор, який дозволяє нам відслідкувати роботу на стороні бекенда. Так, шановні, тепер давайте йдемо сюди. І отут у нас є пост, це мій сайт. Ну і отут, бачите, в JSON-файлах у нас прописані наші дані. 10 записів, які є на сторінці. ID1, ID2, ID3.
Ну це, напевне, записи, що стосуються записів тут ID2. Так, давайте в базі даних у нас, наприклад, запис з ID1. От у нас є «Здоров, чувак». А нам треба, наприклад, поміняти. Тут я вже наперед постмені прописав тайтл «Вася Радиш». Так, це у нас старий той запис. Токен я вже вставив, я вам показував, зараз вам покажу ще раз. Так, токен у нас вже тут прописаний, новий, свіжий. Як свіжа риба на панському столі. Так, далі, натискаємо, раз. О, і у нас є Вася Радиш. А тепер дивимося сюди, і в базу даних. От мені цікаво, що тут в базі даних, але нам треба цю базу даних обновити. Ми йдемо, називаємо там, раз. Кружочок написав, так, один. О, дивіться, Вася Радиш! Змінив. Тепер йдемо туди, на наш сайт. Дивимося, поки що здоров чувак, але якщо ми обновимо. Раз, і дивіться, бачите? Вася Радиш! Ось таким чином я можу все обновити і створити на стороні бекенда, навіть не заходячи на свій сайт. Ну, це такий інформаційний урок для вас, щоб ви трошки вникали у IT-технології, а натомість слава Україні. І нехай нам Бог допомагає. Слава Україні, слава Господу Богу.